Сьогодні розкажемо про таке. Січеславська чи Дніпровська рада не підтримала перейменування області, а президент наполягає. Знаю про те, це говорили, що багато є прихильників Дніпровської. Я не бачу принципової різниці в тому, колеги. На зміну руїнам – безпечні сходи. Узвіз з Модру до парку Мершавцева нарешті приводять до ладу. Буде вже виконана опалубка, буде стояти, буде нижня частина заармована, і все буде готове для прийомки бетону. 5 років свободи та гідності. 21 листопада Україна відзначає річницю Євромайдану. Детальніше про ці та інші події просто зараз. Я вітаю усіх. Журналісти Першого міського готові розказати про найцікавіші події дня. У студії працює Наталя Болдинська. Зарплати зростуть на 16%. Це прогноз Нацбанку на наступний рік. Цифри банкіри оголосили у щомісячному звіті. Фінансисти говорять, підвищення заробітних плат пов'язане із ростом мінімалки. Відзначу, вона становитиме на початок 2019-го майже 4200 гривень. Зараз сума складає 3723 гривні. Загалом зарплати виростуть на 16%. Це, так би мовити, брудними. На руки люди отримуватимуть на 7% більше. Нагадаю, у Кабміні також обіцяють підвищення пенсії. З травня вона має складати 1564 гривні. Це передбачає бюджет на наступний рік. Ще не Січеславська. Кіровоградську область на Кропивницьку перейменували, а Дніпропетровську на Січеславську поки що ні. 20 листопада Верховна Рада України провалила голосування за перейменування нашої області. Народні обранці так і не змогли внести це питання у чергу денну. За проголосували 202 депутати з 226 необхідних. Причина – не всі погоджуються з назвою Січеславська. Багато хто підтримує варіант Дніпровська. Голова Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоуправління Микола Федорук звернувся до депутатів. Він сказав, що питання про перейменування Дніпропетровської та Кіровоградської областей зайняло дуже багато часу. Представники блоку Петра Порошенка запропонували поки відкласти цей законопроект. Нагадаю, 20 листопада у Києві під Верховною Радою активісти мітингували за перейменування Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Ця дискусія вже триває 2 місяці. Але повірте мені, ми можемо жодної назви не провести, якщо не об'єднаємося навколо Січеславської. Ця дискусія може мати дуже тупіковий, поганий шлях. Я знаю про те, це говорили, що багато є прихильників Дніпровської. Я не бачу принципової різниці в тому, колеги. Я бачу ключове – замінити Дніпропетровську область. Давайте підтримаємо Січеславську. Це буде мудре, це буде державницьке рішення. У свою чергу Петро Порошенко 21 листопада на офіційній сторінці у соцмережі заявив про те, що подав до Верховної Ради законопроект про перейменування Дніпропетровської області на Дніпровську. За словами глави держави, попередній аналіз говорить про те, що назву Дніпровська підтримають понад 300 депутатів. На думку президента, декомунізацію необхідно завершити якомога скоріше. Декомунізацію слід завершити. На карті України не може бути місця для Петровського. Мало того, що він один із очільників комуністичної диктатури, він ще й співорганізатор та виконавець Голодомору, геноциду українського народу. Потрібен не піар, а результат, тобто остаточне завершення декомунізації. Дніпропетровська область стане Дніпровською, а місце Петровського – на смітнику історії. На зміну руїнам – безпечні сходи. Узвіз з Модру до парку Мершавцева нарешті приводять до ладу. На об'єкті щодня працюють 2 бригади будівельників. Реконструкція спуску на схилі покинутого кар'єру розпочалася за сприяння криворізького нардепа Костянтина Усова. До парламентаря звернулися мешканці Модру із проханням відновити узвіз, адже це найкоротший шлях для більшості людей до роботи, школи або просто у центр міста. Як перетворюються багатостраждальні сходи, побачив Олег Єрмолінський. Ця опалубка розкріпляється, укріпляється повністю. Такі розміри вже будуть лестниці. Так. То
Вот. Сейчас это все поднимается на базе. Основная сейчас работа не здесь. Основная на базе, потому что там специальные трубы, которые загибают вот этот подъем этой сетки. Ось так зараз виглядає узвіз з Модру до парку Мершавцева. Будівельники вже завершують каркас та незабаром розпочнуть заливати бетоном пандуси і сходи. Аби встигнути завершити роботи, працюють у дві зміни. У нас є база, де готуються ступеньки, де гнуться арматури, для того, щоб вже спеціальні вироби, які йдуть для сходу, для самих сходів. Вони будуть готові, їх там дуже багато, їх там 1800 штук. Просто це займе якийсь час займе. От, наче там три чоловіки працюють, все це зготовлять. Тобто сюди прийдуть готові вже вироби, які ми просто встановимо, тобто прив'яжемо їх і будемо приймати бетон. До цього часу, я думаю, буде вже виконана опалубка, буде нижня частина заармована, і все буде готово для прийомки бетону. Самі сходи будуть виконані з невеликим нахилом, а навколо обладнають повноцінну дренажну систему. Це для того, аби не збиралася вода. Тут ви зробили скос для того, щоб не було опору. Да. А тут же йде, тут по краю йде у нас... Система водоотлива ще інтересує. Да. Вон, звісно, да, уклон. Да. Отут у нас йде бруствір. Він йде 300 мм по боку. Для того, щоб коли йдуть дожді, сніга, для того, щоб не попадало на дорожку. Тобто йде відбойний пандус. А з правої сторони йде канавка водоотливна. Вона 150 мм. Ініціатором проєкту з реконструкції узвозу на Модрі став криворізький нардеп Костянтин Усов. До парламентаря неодноразово зверталися місцеві мешканці з проханням відновити спуск до парку Мершавцева. Адже це чи не єдиний шлях на роботу або навчання для багатьох людей. Велика частина людей, які проживають на Модрі, багато разів зверталися по цих проблемних сходах, що з'єднують вулицю Фруктову і Зарічну. Люди йдуть цими сходами, так званими, цим узвозом, насправді вже стихійним, на роботу, йдуть до центру міста, діти йдуть до школи, і його вже треба було проводити до ладу, тому що велика травматичність. Модр має бути не відрізаним від міста, він має бути інтегрованим, він має бути зручно з'єднаним з центральною частиною Кривого Рогу. Будівельники налаштовані працювати, незважаючи на погоду. Для цього використовують спеціальні підсипки у матеріали, які дозволяють не зупиняти роботи через холоди. Олег Ярмолінський, Микола Нечипоренко, Перший міський. 15 квартир для переселенців у Кривому Розі виділять житло для вимушених переселенців зі східних областей України. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. 19 листопада відбулося засідання комісії з розподілу житла для переселенців. Згідно з її рішенням, для таких осіб виділять 32 квартири, 11 однокімнатних та 6 трикімнатних у Маріуполі та 15 двокімнатних у Кривому Розі. Житло нададуть у тимчасове користування. Незабаром новосільці отримають ключі від своїх квартир. Майже на 20% зменшились викиди і на 40% – зливи у воду. На ArcelorMittal Кривий Ріг прозвітували, як виконуються екологічні заходи з міської програми. Зустріч пройшла у металургійній райраді. За інформацією промисловців, з майже 70 пунктів нині виконана лише третина. Стільки ж зараз на стадії здійснення. Сама міська програма розрахована з 2016 до 2025 року. Також представники підприємства повідомили, що цьогоріч їм вдалося поліпшити екологічну ситуацію у місті. Всього за 2018 на охорону довкілля було витрачено майже півмільярда гривень. За період дії Дніпропетровської обласної програми 2016-2025 підприємства із 48 підприємств виконані в повному об'ємі 14 мероприятий, 4 мероприятия виконуються постійно, 30 стадій виконання. 16-го года по состоянию на 1-10-го, 18-го года общие затраты составили 1,2 миллиарда гривен. Нагадаю, представники міських екологічних організацій і екологи промислових підприємств 2 роки тому розробили довгострокову програму щодо поліпшення екологічної ситуації у Кривому Розі. В її реалізації задіяні ті промислові підприємства Кривбасу, які впливають на стан навколишнього середовища. Головна мета проєкту – зниження рівня викидів забруднюючих речовин на чверть.
Небезпечний подарунок на подвір'ї. На вулиці Галенка біля входу до одного з під'їздів місцеві мешканці знайшли встромлений запал від гранати. На місце оперативно викликали поліцейських, рятувальників та вибухотехніків. Територію навколо будинку обгородили стрічкою та задля безпеки мешканців нікого не впускали до під'їзду. Кінологи із собаками оглянули двері та ганок будинку, а пізніше фахівці вилучили небезпечну знахідку для утилізації. У Саксаганському відділенні поліції встановлюватимуть особу жартівника, який залишив подарунок біля під'їзду, а також мету такого вчинку. За словами експертів, загрози життю та здоров'ю людей немає. 21 листопада до поліції надійшло повідомлення про те, що на вхідних дверях одного з під'їздів на території Саксаганського району прикріплено невідомо підозрілий предмет. Виїздом на місце події працівниками поліції спільно з вибухотехнічною службою було оглянуто місце події та виявлено підозрілий предмет, схожий на запал від гранати. Вказану річ було вилучено та направлено на експертне дослідження. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції встановлюються всі обставини, а також особи, яка можуть бути причетні до вчинення вказаного правопорушення. У всьому винна літня гума. Водій на старенькій «Шкоді» протаранив три іномарки, які зупинилися на світлофорі. За словами Керманича, причиною аварії стало те, що він не встиг змінити покришки на своєму авто. Внаслідок зіткнення ніхто з водіїв та пасажирів не постраждав, однак автомобілі сильно зім'яло. Під час спілкування з винуватцем аварії патрульні помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Проте від проходження медичного огляду у присутності двох свідків чоловік відмовився. Поліцейські склали на горе-автомобіліста протокол за ДТП та п'яну їзду. Тепер чоловікові загрожує позбавлення водійського посвідчення на 1 рік та 10 тисяч гривень адміністративного штрафу. Ви їхали і що сталося? Не встигли зупинитися чи не зупинялися взагалі? А немає гальмівного шляху. А як так сталося, що немає? А з якою швидкістю ви рухалися? Так і всі машини. 70. Так автівки стояли на світлофорі, кажуть. Навіть менше, значить. 60. Скажіть, а ви вживали сьогодні алкогольні напої? Так. 5 років свободи та гідності. 21 листопада Україна відзначає особливу дату. 5 років тому цього дня люди вийшли на Євромайдан у столиці, аби відстояти свої цінності та свободу. Це трапилося після того, як уряд Азарова припинив перемовини щодо підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Євромайдан став наймасштабнішою протестною хвилею за всю історію незалежної України. Тоді на головній площі Києва зібралося більш ніж мільйон українців. Як це було і що приніс нам Майдан? Дивіться просто зараз. Виглядає Майдан у столиці. Зараз тут спокійно. Але про події 5-річної давнини нагадує цей меморіал. На ньому поіменно усі загиблі герої Небесної Сотні. І сьогодні ми разом з родинами героїв Небесної Сотні, разом з іншими пораненими майданівцями самооборони Майдану традиційно ініціювали і разом з духовенством організували пам'ятний молебен пам'яті героїв Небесної Сотні тут, на цьому святовому місці біля Христа Небесної Сотні. І фактично цим молебнем сьогодні відкриваються заходи, приурочені до 5-ї річниці початку Революції Гідності. А це той же Майдан, та сама місцина 5 років тому. Архівні кадри, які не дають забути, свободу українцям довелося виборювати. Адже мирні протести стали розганяти, а згодом учасників почали розстрілювати. Леонід – безпосередній учасник Євромайдану. Каже, побачив пост у соцмережі і поїхав до Києва. Сам Майдан називає містом у місті. Стояли палатки, великі ці армійські палатки, стояли їжі, колюча проволока, кругом палили костри, люди грілись. Тоді якби оцей центр міста, він потихеньку перетворювався на таку окрему республіку, яка була відгорожена цими барикадами.
Того ж дня у Києві у науковому відрядженні була Валентина Шайкан. Викладач Криворізького економічного інституту тоді вже відчула – це початок революції. 21 листопада тодішній голова уряду Азаров та екс-президент Янукович призупинили підписання угоди про асоціацію з ЄС. Це й стало останньою точкою кипіння. Все населення чекала на безвіз. Все населення чекала, можна так сказати, на розгортання демократичного життя. Все суспільство чекало і бажало європейських стандартів життя. До цього часу ж люди ж наші їздили до європейських держав і бачили їх рівень життя, бачили стандарти європейські. Тому теж хотіли цього. Ну і українці за своєю ментальністю. Ще Кучма, колишній президент України, другий президент України, сам в своїй книзі в 2004 році, коли написав, він вже відмітив, що Україна не Росія. Події на Майдані з листопада по лютий історик називає євророволюцією, яка згодом призвела до гібридної війни. Перша кров пролилася на Майдані. Зараз українські парубки та чоловіки гинуть на сході країни. У Києві, Кривоморозі та в інших містах країни квітів біля меморіалів померлих солдатів стає більше, а свічки пам'яті не припиняють запалювати. Цей день 21-го. Листопада починалась Революція Гідності. Я був безпосередньо, приймав участь в тих подіях. Це було дійсно підйом національної свідомості українців. І це дало можливість нашій країні рухатись вперед. У наметах ночували, біля вогнищ у бочках грілися, а підпаленими покришками захищалися від беркута. 5 років тому люди стояли за ідеали. Майдан породив справжніх патріотів України. Але, на жаль, одночасно тих, хто спаплюжив національні цінності. Палити покришки на кожному мітингу зараз модно. Нападати на жінок-поліцейських, але при цьому ходити з Конституцією України – звично. А колишні учасники автомайдану зараз можуть дозволити собі нападати на людей. На Майдан у столиці 5 років тому люди приходили з різних причин. Чи була у них одна мета? Вже можна побачити. А сучасну історію України пишуть не якісь невідомі люди, а ми з вами. Ганна Штонда, Артем Нолан, Володимир Гросул, Тамара Дмитренка, Олег Нікітін, Микола Нечепуренко, Перший міський. Вшанували пам'ять військовослужбовців 21 листопада у військовій частині 3011 Національної гвардії України. Вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Генерал Радієвський, полковник Сніцер та солдат Коцяр поклали своє життя у зоні АТО у 2014 році під час звільнення міста Лисичанськ. Нацгвардійці та місцеві чиновники вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Також поклали квіти до пам'ятника та меморіальних дошок загиблих. Я вважаю, що кожен чоловік повинен прослужити, пройти цей шлях, набратися досвіду і далі розповідати своїм дітям, своїм онукам, коли вже далі там підросте, яка в нас служба. Ті, хто погиб під час виконання службових завдань, під час виконання в зоні проведення АТО, операції об'єднаних сил, пам'ятати цих осіб. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на Першому міському.